Якби ви бачили, що там в хаті робилося, там вся підлога була в крові. Стіни були в крові, на стелі була кров. Я його забирав у морг, я не знав, куди там встати. Били по ходу желізом чи монтіровкою якось, бо там в голові цього чоловіка був такий шов, ну десь коло 8 сантиметрів і на 2 сантиметри глибина в череп проломана. Там відбита печінка, там поломані ребра, там все тіло було чорне. Душогуби вдерлися до хати проти ночі і одразу накинулися на господарів. Стареньких били, вимагали гроші, потім зв'язали мотузками і продовжили знущання. А коли пенсіонери знепритомніли, нелюди прихопили 400 гривень їхніх заощаджень і дриминули з місця злочину. Знайшли пенсіонерів сусіди аж під ранок. Одна сельчанка помітила у вікні зв'язану жінку і викликала поліцію. 87-річну пенсіонерку вдалося врятувати, а от її 67-річний син не витримав катування. В травматологічне відділення поступила жінка з ознаками кримінальної травми, з численними різними ранами, з трусом головного мозку. Надана адекватна допомога черговим лікарям. Хвора госпіталізована в травматологічне відділення. На даний час стан її задовільний. Нині старенька поволі одужує, нелюдів, що вбили її сина, не знає. Мене зв'язав, а я якось розв'язала, а туди мене взяв і той бо. Як сюди вдарив, то я навіть не спам'яталась. І болить, що я не можу ходити. А рука в гіпсові. Нічого не казали, що вони казали. Ой. То вони що, просто прийшли бити чи що? Давай гроші. А скільки вони? Три раз. Вже приходили ще? Гроші ворота назад були, побили їх так само. Ну, вони не взяли на 400 рублів, бо не було. Я дітям віддала гроші. Тоді 400 рублів на вони взяли. Це за 400 рублів вбили людину. На що? 400 рублів. Нині душогубів розшукує поліція. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Прохання, якщо буде комусь відоме щодо обставин вчинення даного злочину, осіб, які можуть мати відомості про даний факт, про місце знаходження речових доказів, прохання повідомити в Донецький відділ поліції або на 102 за місцем проживання. Тим часом село нажахане, люди бояться виходити на вулиці, адже цілком можливо, що зовсім десь близько ходять убивці. Боїмося, а що ж, а жити то треба, як все ж мене в квартирах, що засунулося, треба і на двірі, з надвору, і сюди, і туди, ну як жити? Га? Да, поможіть нам знайти вбивців. Поможіть. Юлія Стафурова, Дунаєвецький район, для інформаційного випуску.